Звичайний день хмельничанки Олени Тертичної починається о 6 ранку, закінчується, розповідає Олена, о 2 ночі. А все тому, що в них з чоловіком 5 дітей. Олександра, Варвара, Артем, Глеб, Ігор. Ми хотіли велику родину. Це було дуже свідомо, тобто і нелегко. Якби Господь управив, якби так вийшло, то, мабуть, ми б не зупинялись, бо ну, це саме те, заради чого ми живемо. Крім виховання 5 дітей, Олена, каже, бере участь у громадському житті і працює з чоловіком в інтернет-магазині. 2 попередні роки, розповідає Олена, подруги висували її кандидатуру на премію в номінації «Мама року», та вона відмовлялася. У 19-му і 20-му році мене номінували мої подружки, і я дуже просилася і молилася, що я не хочу. А цього року, говорить, погодилася. Скромність – це добре. Але ми маємо себе показувати, ми маємо про себе говорити. Співорганізаторка премії Наталія Панчишина говорить про цю та інші номінації. Мама року – це багатодітна мама з активною життєвою позицією. Жінка хоробре серце – мама, що виховує дітей з особливими потребами, або мама, яка перебуває сама в цьому статусі. Жінка року – це успішне поєднання сім'ї, кар'єри. За звання «Жінка року» збиратиме симпатії земляків і Ольга Рибак, директорка Хмельницького інклюзивно-ресурсного центру номер 1. Каже, потрапила до списку номінанток з легкої руки батьків дітей, які відвідують центр. Це була дуже несподівана новина, хоча приємно було отримати це повідомлення, але направду, як каже одна моя знайома, я була в шоці. Ольга керує центром, в якому працюють логопеди, психологи, дефектологи. Роботи багато, каже Ольга. Ми маємо при діагностиці визначити, яка є та особлива освітня потреба, і супроводжувати цю дитину в закладах. Плюс це методична робота з педагогами, плюс корекційні заняття з дітьми, плюс інформаційно-просвітницька робота. Ну і це ще не вичерпний перелік наших завдань. 5 років тому Ольга захистила кандидатську дисертацію на тему «Формування особистості дитини з типовим розвитком в сім'ях батьків з інвалідністю». Та, каже, весь час удосконалює свої знання, працює над собою і як перекладач на жестову мову бере участь у пісенних фестивалях. Каже, перекладати жестовою мовою пісні їй хотілося завжди. Я потрапила на цей фестиваль як волонтер з перекладу, і ми просто жили цим всі ці дні. Величезний досвід. Ольга виховує сина Назара та працює перекладачем жестової мови на суспільному телебаченні. У такому темпоритмі, каже, інколи забуваєш про жіночність. Премія і перші зустрічі з іншими номінантками, говорить Ольга, дозволили згадати про це. Чудові відчуття і емоції, коли ти дійсно можеш усвідомити, що ти все-таки жінка. Висувати кандидатури на участь у премії могли близькі, рідні, сусіди чи колеги, чи будь-хто, хто міг написати життєву історію жінки та надіслати організаторам. Наталія Панчишина каже, переможець буде 3, але всі, хто подасть заявки, отримають подарунки. Премію, продовжує Наталія Панчишина, проводять для жінок, які забувають про це в повсякденних клопотах. У нас була учасниця ця, яка говорила, що вона з чоловіком взагалі не буває сама. І ми їй подарували один день в готелі з чоловіком. Вона дуже рада, вона каже, я не знала, я забула, що я жінка. Фінансують захід спонсори, каже Наталія. Обиратимуть переможець у номінаціях шляхом голосування на сторінці громадської організації у Фейсбук з 1 до 15 травня. Фінал відбудеться 22 травня. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.